День Великої Перемоги у далекому 45-му майже співпав з Днем вшанування великомученика Георгія Побідоносця. Ось уже понад 70 років ці два свята відзначають майже одночасно. Звісно, це непростий збіг. На честь небесного покровителя благочестивого воїнства у Києві зведено 10 храмів. Один із них стоїть у селищі Дніпровської водопровідної станції, за яким закріпилася назва «Водогін». На престольному святі побували наші колеги. Селище Водогін розкинулося між Києвом і Вишгородом. В давнину були тут княжі угіддя. Звели ж Водогін у добу індустріалізації. А перший храм на Водогоні з'явився лише на початку 21 століття. 2001 року для богослужінь надали підсобне приміщення. Розбудували церкву, престол освятили на честь великомученика Георгія. В кінці 90-х років образувалася община в честь цього святого. И как покровителя княжеских родов, а здесь совсем рядом Вышгород, где князья Борис и Глеб, здесь тоже угодья княжеские, в том числе и поселок Водогон. У хрещення був Георгієм і київський князь Ярослав Мудрий. На думку істориків, він і посприяв поширенню вшанування пам'яті цього святого на руських землях. Головна святиня храму – старовинна ікона святого з часточкою його мощей. Її подарувала ігуменя Горненського монастиря, що в Єрусалимі. В Україні добре відома ікона із зображенням перемоги святого Георгія над лютим змієм. Вважають, що він – перший заступник від будь-якої біди і напасті. Настоятель Георгіївського храму священик Роман Баранов бачив добрий знак у тому, що перший, кого він вінчав у цьому храмі, мав ім'я Георгій. Коли була священницька хіротонія, то есть такая книга «Чить именей святого Дмитрия Ростовского». Их по месяцам 12 томов. И владыка мне подарил на хиротонию именно апрельскую, где и есть житие Георгия Победоносца. А об храме этом и вообще о месте этом я еще ничего не знал. Вот такое вот Божье благословение было на это место. З життя святого відомо, що народився він у Бейруті, був успішним воєначальником. Імператор примушував його зректися віри Христової, але він стояв і відтоді став символом перемоги не лише над зовнішнім ворогом, але й над людськими слабкостями. Георгій у німців, Іржі у чехів, у поляків і в Галицькій Україні Юрій. У грузин Георгий, Джордж, у англичан и в англоязычной Америке, даже штат американский назван в честь Георгия Победоносца. Джорджис называют Георгия Победоносца в арабских странах, но везде его знают. В Великобритании, например, со времен Ричарда Львиное Сердце Георгий Победоносец считается покровителем страны. Также и грузины считают его покровителем своего этноса, своего народа. И в истории, действительно, с древних, самых древних времен, алый плащ Георгия Победоносца был защитником воинств православных. За традицією, на престольне свято Георгіївського храму на Водогоні хресна хода з молитвами. Вимолюють мир для України, дякують за велику перемогу у Другій світовій і просять особистих духовних звершень. Вот идем крестным ходом, это великая радость, великое утешение, торжество. Вот мне очень нравится, как на Водогоне ходит крестный ход, прям чувствуешь, как благодать изливается просто преизобильно. Вот. И молитвы святого великомученика Георгия здесь просто покрывает всех людей и дает силу, и вдохновение, и такую мощь духовную на целый год. На самом деле великомученик Георгий дает силу. Он не зря победоносец. И победу тоже, как бы духовную тоже в душе пробуждает.